відкладають гроші та інвестують їх у різні фінансові інструменти, такі як акції, взаємні фонди та ETF. Єдиний шлях виникнення цього долару – це те, що хтось має взяти гроші в борг. Якщо ваш мозок бідний, ваше завдання – самовдосконалюватися, оскільки школи цього для вас не зроблять. Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко, я підприємець та блогер. І в цій рубриці ми говоримо про успішних людей і їх принципи успіху. Я впевнений, що вам це відео допоможе і ви зможете покращити своє життя. Наш гість – це Роберт Кійосакі. Роберт Кійосакі – американський інвестор, бізнесмен, письменник і автор бізнес-гри «Грошовий потік». Одна із найвідоміших його книг – це «Багатий тато, бідний тато». Сьогодні Роберт Кійосакі визначить 5 основних принципів мислення багатих та бідних. Приєднуйтесь до каналу, а також дивіться це відео до кінця, тому що в кінці буде бонус для вас. Поїхали! Інвестиція в актив та пасив. Багаті інвестують у активи, що приносять прибуток – нерухомість, бізнес, інвестиції. Бідні зосереджені на пасивах або витратах, які не приносять стабільного доходу – автомобілі, витрати на розваги. Бідність має своє коріння у фундаментальному менталітеті, який передається від покоління до покоління. Цінності, які формують середній клас, також мають своє походження з аналогічного менталітету. Люди, які зараз стикаються з фінансовими труднощами чи відчувають незадоволення своєю діяльністю, можливо, були виховані з подібними цінностями. Ти знаєш, що твоє суперего навчили. Знайди роботу, працюй важко, інакше ти ніколи не будеш багатим. Бідна людина з бідною ментальністю. Все, що вона побачить, це обмеження. А людина, яка має ментальність середнього класу, просто хоче хороший будинок, стабільну роботу та автомобіль. Сьогодні я зустрічаю багато людей, і багато з них належать до другого або третього покоління своєї родини. Вони справді гарні, одягнені у вбрання від Gucci, мають автомобілі, але в їхній голові нічого особливого, все занадто просто. Багато людей навчаються в школах з метою отримання роботи, відкладають гроші та інвестують їх у різні фінансові інструменти, такі як акції, взаємні фонди та ETF. І я не займаюсь цим. Я не кажу, що вам не варто цього робити, просто я підприємець. Працівники повинні економити кошти, погашати борги, придбати власне житло та інвестувати на фондовому ринку, як робив це мій бідний тато. Але я підприємець. Я купую золоту шахту та видобуваю золото, проте більшість працівників не можуть собі цього дозволити. Я купую срібну шахту, нерухомість, готелі, бо я капіталіст та підприємець. Отже, ось в чому урок номер 1 у «Багатий тато, бідний тато». Багаті не працюють за гроші. Замість цього вони створюють бізнеси як підприємці, купляють нерухомість. Роберт Кійосакі не інвестує у фондовий ринок. Кожного разу, коли Роберт заробляє, скажімо, мільйон, одразу ж інвестує в нерухомість. Використання боргів для збільшення багатства. Багаті використовують борг як інструмент для інвестування та розширення бізнесу. Бідні бояться боргів і намагаються уникати їх. Розумієте, борги і податки роблять багатих ще багатшими, а бідний та середній клас ще біднішим. Середній клас часто опиняється у складному становищі через борги, а багаті лікарі, адвокати та інші можуть мати великий дохід, але часто стикаються з високими податками. Я не сплачую податки, тому що капіталіст вміє використовувати борг і не платити податки. Слід зазначити, що кожен долар є результатом заборгованості. Єдиний шлях виникнення цього долару – це те, що хтось має взяти гроші в борг. Він не існує сам по собі. Це борг. Вийти з боргів – це застаріла ідея. Ви повинні дізнатися, як використати його, щоб розбагатіти. Замість того, щоб уникати боргів, Роберт Кійосакі використовує можливість брати позики та використовувати їх в свою користь. Таким чином, коли деякі фінансові експерти радять погашати борг, він каже, що потрібно вивчати, як користуватися ним. Потрібно вивчати не тільки, як інвестувати та володіти нерухомістю, але й використовувати борги та податки. Отже, немає нічого поганого в покупці будинку. Різниця полягає в тому, що я використовую борг, щоб його придбати, і при цьому не сплачую податки.
Справа не в будинку, не в акціях, не в облігаціях, не в ETF, а у ваших розумових здібностях. Мислення про заробіток та витрати. Багаті зосереджуються на тому, як можна збільшити потік грошей, заробіток. Бідні зосереджені на тому, як можна зменшити витрати. Як Роберт Кійосакі вже казав, заощаджувачі – це лузери, а готівка – це сміття. Я капіталіст, і всюди навколо мене є невеликі можливості. Я сказав, стоячи на сцені, що дитина може жити в злиднях Мумбаї з мобільним телефоном і стати мільярдером, якщо це спочатку буде в її голові. У всіх нас є зовнішні економічні чинники, але також існує особисте сприйняття економіки, яке можна змінити силою волі. Тому люди, які досягли успіху, розпізнають як позитивні, так і негативні аспекти зовнішньої економіки. Проте це не хвилює їх, оскільки вони все одно досягнуть фінансового благополуччя. Бідна людина з бідною ментальністю. Все, що вона побачить, це обмеження. Адже вони не знають, як заробити гроші в будь-якій економіці. Вони знають, як їх заощадити. Роберт Кійосакі каже, що Бакмінстер Фуллер навчив його розглядати ситуацію з різних боків, використовуючи мінімум 2 точки зору. А ще Фуллер завжди зазначав, що нічого не можна передбачити. Роберту Кійосакі доводилося пережити фінансові крахи. Проте він зазначає, що це все не страшно, оскільки він зростає завдяки цьому. Це частина духовності. Духовність означає рости під час зазначених випробувань. Деякі люди бояться робити помилки, але це заважає їм рости. Ефективне використання часу. Багаті вкладають час у навчання та розвиток, щоб розуміти нові можливості. Бідні витрачають багато часу на роботу та розваги, не інвестуючи в освіту та саморозвиток. Якщо ваш мозок бідний, ваше завдання – самовдосконалюватися, оскільки школи цього для вас не зроблять. Коли ми йдемо в супермаркет і купуємо пакет молока, ми завжди перевіряємо термін придатності, але більшість людей не перевіряють термін придатності на своїх мізках та знаннях. Бідні кажуть, я не можу собі це дозволити, або я не можу це зробити, і вони стають тим, про що кажуть. Легко сказати, я не можу собі дозволити, чи у мене немає часу. Запитання відкривають горизонти розуму, у той час як твердження їх обмежують. Це є причиною, чому Роберт Кійосакі акцентує увагу на значенні фінансової освіти. Визначення цілей та фокусу. Багаті мають конкретні фінансові цілі та зосереджені на них. Бідні живуть зараз і не завжди мають конкретних фінансових планів. Справжні підприємці орієнтовані на власні цілі. Отже, коли вони зустрічаються з невдачами, вони сприймають це як шанс вирости ще більше. Мовляв, це чудово, адже я маю ще одну можливість піднятися вище. Вони завжди здатні підвестися та рухатися вперед. Незалежно від того, що з ними сталося, вони стають сильнішими, кращими, розумнішими і щасливішими. Але людина із обмеженим внутрішнім світоглядом відчуває страх втратити роботу, і, на жаль, цей страх часто стає реальністю. Невдачі – це важливо. Більшість людей ходять до школи і вчаться, як не зазнавати невдач. Як це тупо? Як дитина може навчитися ходити, якщо вона падає і її карають? Регбі – це командний вид спорту, як і футбол. Ролі в них різні, і люди грають по-різному. Гольфісти грають самі по собі, тому всі різні. Отже, моя гра у фінансовому плані – це бізнес, на другому місці – нерухомість. Тому я кажу молодим людям – знайдіть свою справу, знайдіть свою гру. Друзі, як і обіцяв, бонус. Під відео я залишив лінк на Telegram-бот, в якому ви знайдете 2 подарунки. Це PDF-файли 8 кроків для старту в товарному бізнесі, а також топ-5 товарів на весь рік. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Успішні люди». Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть в коментарях, як вам цей випуск. До зустрічі!